Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про старт місцевих виборів в Україні загалом та в Дніпрі, зокрема. З нами політичний експерт Віктор Пащенко. Віктор Пащенко – політичний експерт. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара. За фахом – політолог. Доцент кафедри політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Протягом багатьох років працює консультантом та політтехнологом під час виборчих кампаній. Хобі – книги, футбол. Вікторе Івановичу, радий вітати вас в нашій студії. Власне, ми на порозі старту місцевих виборів, вже офіційно. Чи розгорнуті штаби партії, хто найбільш активний, чи ведеться робота з виборцями? Ну, частина партійних штабів працює вже дуже давно. Ті, хто... Ну, по-перше, у нас така специфічна ситуація, що є партії, які з'являються буквально під вибори. Я маю на увазі переважно не Дніпропетровськ, а переважно країну в цілому, оскільки з'явилося не Дніпро, а країну в цілому, оскільки з'явилось чимало місцевих локальних проєктів, їм доводиться запускати з колін. Інші партії демонстрували от різний підхід, хтось в силу, не знаю, можливо, самовпевненості. От мені не зрозуміло, чому «Слуга народу» в регіоні у нас тільки зараз починають формувати штаби. Очевидно, проблема була в тому, що вони не могли вирішити кадрове питання. Хто, власне, да? Так, і це ж там по Дніпру, наприклад, вже вирішилось це, тому що ну, пауза ставала вже занадто затягнувшися. Да. Неприйнятною, що вибори вже фактично оголошено, всі вже основні конкуренти працюють, а партія не сказала, хто буде балотуватися на посади мерів в обласних центрах. А в містах менших за розміром, але тим не менш таких же важливих, і досі не зрозуміло. От у нас є Кам'янське поруч, хто кандидатом буде від «Слуги народу»? Невідомо. Кривий Ріг, Дніпро. Це поки ще не вирішено. Так, нарешті от вирішили щодо цих великих міст, аналогічно наповнення списків депутатами, тобто партія або через самовпевненість, або швидше через те, що в партії велика кількість стейкхолдерів, тих, хто може вплинути, і президент, і народні депутати, і очільники областей, і партійні кадри, і там інші авторитетні люди, так би мовити. Через це вони стартують дуже пізно. Найдавніше почали працювати, от, як не дивно, «За життя». У них і був рейтинг, парламентські вибори це показали. Очевидно, структура вже буде вибудована, тому вони працюють досить давно. Пропозиція, хоча нещодавно створена, теж почала працювати. Ну, фактично, в умовах Дніпра це переформатований УКРОП. Ну, якоюсь мірою. Ну, скажімо, от пам'ятаємо хоча б позаминула, здається, сесія, да, коли фактично всі виходять з УКРОПу, да, з фракції. Якщо говорити про депутатів міської ради, то так. А організаційна пропозиція, здається, з якоїсь іншої партії була перейменована, не з УКРОПу. Ну, точно не з УКРОПу, просто не пам'ятаю, з якої партії. І от таким чином виявилося, що у нас є традиційно партії, які працювали протягом останніх там декількох років. Це «Громадська сила», «За життя». У нас є нові партії, які тільки з'явились, той самий блок Вілкула. Ми теж розуміємо, що він буде опиратися в певному сенсі на спадщину опозиційного блоку, але це не можна ставити знак рівності між блоком Вілкула і опозиційним блоком. Це регіональний проект. Це не означає, що блок Вілкула буде в масштабах всієї країни функціонувати. Ну, вони, до речі, в першу чергу роблять ставку на Кривий Ріг, мабуть. Ну і на Дніпропетровськ теж. В будь-якому випадку вони тут свою фракцію матимуть. Так що я думаю, що по-перше, буде фракція, да, а по-друге, мені здається, що є всі шанси побачити Олександра Юрійовича на виборах більше в Дніпрі, ніж в Кривому Розі. Оскільки в Кривому Розі там, от, очевидно, ситуація перегралася. Ми протягом попередніх там, місяця чи навіть двох обговорювалася можливість балотування на посаду кандидата в мери Юзіка. Да, Корявченко. Не личить народного депутата називати за да, Юрія Корявченка. Юрія Корявченка, але на сьогодні бачимо, що ні, і там висунувся дуже потужний кандидат Шевчик. Це один з топ-менеджерів холдингів
Рината Ахметова. Тобто близька людина до Вілкула. Ну, я б на сьогодні не говорив про близькість між Ахметовим і Вілкулом. Ну, вони не вороги, але їх в політичному сенсі мало що об'єднує. Розійшлися кораблі, так? Да? В принципі, так. Да. Ні, це ж було ділове співробітництво, в принципі. Тим більше ми бачимо, наскільки взагалі от ті люди, які були об'єднані в рамках опозиційного блоку, колись партії регіонів, вони розійшлися по зовсім різних проєктах. І зараз ворогують вони, фактично. Електоральні, ну, на виборах так точно ворогують. Вони не є ворогами там, в економіці, скажімо так. Немає такого, що Новинський щось віджав у Ахметова, а Ахметов у Бойка. Але на виборах дійсно вони конкурують. Ну, тому що одне електоральне поле, да, фактично. І на минулих виборах на парламентських за життя перемогло опозиційний блок. Відповідно, по суті, можна сказати, що партія, яку підтримував тоді Ахметов, це опозиційний блок, втратила свої позиції і, відповідно, припинилося співробітництво з лідерами цього блоку, в тому числі от, з Юрієм Вілкулом. Як зараз? Ну, подивимось, от коли прийде справа вже до безпосереднього висування, подивимось, кого висуне блок Вілкула на виборах мера Кривого Рогу. Якщо це буде формальна фігура, яка там, ну, розраховує на те, щоб вийти в другий тур максимум, то, значить, є якась домовленість, і ми можемо розраховувати на те, що Вілкул зосередиться або на виборах до обласної ради, або на виборах до міської ради. Віктор Іванович, все ж таки, хто є фаворитом у Дніпрі станом на сьогодні? Ні, у нас один фаворит – це Філатов. І... Ні, я маю на увазі у партійному розрізі. В партійному розрізі. Ну, точно проходять до міської ради. Я буду називати в порядку, як згадую, а не в порядку їх розташування, ну, в таблиці рейтингів. Точно проходить, скажімо, станом на початок вересня. Так, да, тому що ще щось може помінятися. Навряд чи партії, які точно проходять, втратять свій рейтинг, хіба що буде якась там жахлива подія. Це пропозиція, яку напитує рейтинг Філатова, це за життя, завдяки тому, що тривалий час працювали, і вони намагаються оцей електорат, який раніше був регіональним, опозиційного блоку, до себе, до своїх лав залучити. Це «Слуга народу», які втрачають свій рейтинг, але все рівно у них залишається достатня кількість прихильників для того, щоб впевнено заходити і в міську раду, і в обласну раду у нас в області. От ці три партії заходять... 100%. Да. Ну, мабуть, громадська сила також. Ну, громадська сила, вона просто заходить з не таким великим результатом, як ці партії. Але, тим не менше, да, от вона 5% бар'єр перетне точно. Отже, громадська сила заходить. Аналогічно, я практично впевнений в тому, що Європейська солідарність зайде. По-перше, Петро Порошенко на президентських виборах мобілізував своїх прихильників, а на парламентських вони теж впевнили, що партія не зникла, що президент, який він у нас був, п'ятий президент продовжує боротись, він залишається в політиці, тому що дуже часто президент по закінченню свого президентського терміну у нас ні Кучма, ні Ющенка в активній політиці, в парламентських виборах. Мабуть, Кравчук лише, да? Ну, Кравчук, да. Да. Ну, він інші... тоді прийшов до парламенту, потім СДПО, і довга історія. Він позбавився своєї посади, будучи, за нашими мірками, доволі молодим політиком, скільки там йому було. Ну, не пам'ятаю, до 60, але... да. Да. І зараз переконалися, що Петро Олексійович не збирається залишати активну позицію, того його прихильники якраз мобілізовані. Вони прагнуть довести свою правоту, прагнуть показати, що вони зберігають лояльність до своєї партії, тому вони не можуть розраховувати на дуже великий результат, але вони 5% бар'єр подолають, це практично 100%. Блок Вілкула. Залежить від того, чи буде балотуватися Вілкул в міську раду, але я думаю, теж вони перетнуть. На межі, але з шансами, що вони подолають 5% бар'єр, знаходиться Батьківщина. Подивимося, як вони будуть вибудовувати свою кампанію в місті. Ну і от, зважаючи на останні новини, буквально декілька годин, те, що Іван Іванович Куліченко буде представляти наш край у нас в місті, я думаю, що і у нашого краю теж, в принципі, є шанси на подолання 5% бар'єру. Ну, після ситуації з партією Шарія, мабуть, так, вже... те, що відбулося тому, з партією Шарію... Тому що багато говорили, да. От я пам'ятаю, 2-3 тижні тому, да, зараз вже... Це але вже... на прихильників вплинуло все це дуже негативно, це по-перше. По-друге, вони теж борються за цей той же самий електорат, за який бореться блок Вілкула і за життя, тому у них потужні конкуренти. Звісно, у Шарія був свій сегмент електоральний, але для них те, що відбулося в місті, фактично поставило крапку в питанні, чи варто взагалі йти на вибори, оскільки вони
люди, ті, хто йшов голосувати за Шарія, це ті, хто на вибори на попередні і не ходили взагалі. Тут вони побачили щось нове. А завдяки скандалу вони побачили, що нічого нового, що на місцевому регіональному рівні ті ж самі люди, ті ж самі принципи і ті ж самі підходи до політики. Тому вони розчарувалися в партії Шарія як в партійному проєкті. Я думаю, що самого Шарія як блогера вони поважають і дивляться, але на місцевих виборах голосувати не будуть, оскільки постійно будуть підозрювати, що партійна організація, який вони симпатизують, просто захоплена якимось з місцевих там політиків чи чиновників. А все ж таки, давайте повернемось до правлячої партії, умовно правлячої, mm-hmm. До «Слуги народу». От президент Зеленський приїжджав наприкінці минулого місяця до Дніпра, представ команду. Чи посилило це позиції зеленої команди саме в місті Дніпрі? Так, для «Слуги народу» очевидно, що хоча минув певний період, уже все рівно головним електоральним чинником, який зумовлює голосування за цю партію, є фігура президента. І скорочення їх електорату якраз пов'язано з тим, що якихось альтернативних привабливих осіб не з'явилося. В партії не змогли виростити якихось потужних регіональних лідерів. Ті нові люди, ті нові особи, які прийшли в політику, вони або не виказують особливої ефективності, або дуже протягом короткого, нетривалого періоду часу перебувають на своїй посаді. Тобто спочатку там був прем'єр-міністр молодий, перспективний, інші там особи. Але все дуже швидко змінюється. Турборежим у них не тільки в прийнятті законів, хоча, як виявилось, вони законів приймають менше, ніж попередній парламент за аналогічний період часу. Тому турборежим виявився не турборежимом. Але, як мінімум, в одному у них є турборежим. Це кадрове питання. Дуже швидко все змінюється. І виростити якихось помітних лідерів, які б стали популярними, їм не вдалося поки що. Тому приїзд Зеленського – це головний спосіб мобілізувати своїх виборців. Тому от зараз президент України фактично війшов теж у передвиборчу гонку, і протягом наступних 2 місяців, я впевнений, що і в Дніпрі ми ще побачимо. Є міста, де вони розраховують. До речі, от участь Зеленського у виборчій кампанії, да, і багато хто навіть говорить, що за державні кошти. Наскільки це з одного боку етично, а з іншого боку законно? Це законно, але не дуже етично, скажімо так. Тому що президент робить робочі поїздки по регіонам. Це його обов'язок, він повинен це робити. І ну так сталося випадково, що вони співпали з початком передвиборчої кампанії. Так роблять усі наші президенти. На жаль, це от особливість нашої політичної культури, що саме під вибори намагаються для виборців показати, що в Україні щось робиться, показати, що відкривається і так далі. Тобто це, на жаль, у нас загальноприйнята практика. Угу. От висунуто на посаду міського голови від «Слуги народу» Сергія Риженка, головного лікаря ОКБ Мечникова. Наскільки це потужна фігура? Ну, в принципі, якщо говорити про взагалі можливий перелік кандидатів від «Слуги народу» на посаду міського голову, то це, як мінімум, найменш заплямована фігура. Тобто, коли обговорювалися посади, інші претенденти, то ну, Бужанський, на мій погляд, є чимала кількість людей, які до нього відверто ставляться негативно, саме як до персони. Є ті, хто його критикують. Не через його навіть політичні погляди, а через те, яким чином він висвітлює історію України і так далі. Більше того, вже будучи в статусі народного депутата, він дещо там зіпсував навіть стосунки зі своїми виборцями в окрузі, оскільки у нас люди звикли, що народний депутат – це такий собі завгосп, який буде допомагати. Бужанський спробував виховувати своїх виборців, пояснюючи, що це не функції народного депутата, ну, купувати так, люки школою, для шкіл. Да. Але ж виборцям це не подобається. І коли така людина, яка не захотіла допомогти з люками, претендувала б на посаду мера, яка якраз асоціюється з господарською діяльністю, то це б вплинуло на ставлення до нього. Ну, з іншого боку, можливо, у чомусь навіть він був правий, да? Все-таки парламентар має писати правий, закони. Чи не правий, да. Тут ставлення але виборців. У суспільстві відповідне ставлення так, да, було до цього. У Риженка власного негативу фактично немає. Тобто до нього будуть ставитись негативно, переважно через те, що він йде від «Слуги народу». Це раз. Ну і по-друге, звісно, зараз протягом наступних 2 місяців, оскільки він став учасником виборчих перегонів, то опоненти будуть намагатися якусь компрометуючу інформацію знайти і поширити. Тому негатив з'явиться. Але серед інших можливих претендентів він найменш заплямований. Не думаю, що в нього є шанси на перемогу. Ну, зараз єдина інтрига виборів міського голови в Дніпрі – це 1 чи 2 тури. І хто піде в другий тур.
Да, до речі, я в принципі хотів дещо пізніше про це поговорити, але давайте, якщо ми вже підняли цю тему, да, от з вашої точки зору, все-таки один тур чи два тури? Я думаю, що все ж таки буде два тури. Буде на межі балансувати рейтинг Філатова. Чому? Тому що мені здається, що все ж таки Вілкул піде на ці вибори. І решта кандидатів, хоча вони наберуть там в межах 15%, але оскільки їх буде декілька серйозних кандидатів, то кожен з них, набираючи ці там 10-15%, в сумі зможуть набрати більше 50% учасників виборів. І таким чином просто не дадуть в першому турі перемогти діючому міському голові. Так, добре, два тури, умовно кажучи. Да? От, може вийти туди, не знаю, там Риженко, може, не знаю, той же Вілкул, там Нікітін. Три кандидатури. Да. І Вілкул, хто? І Краснов, і Риженко, всі троє можуть вийти. Так, інші не можуть, у інших немає потенціалу. Нікітін навряд. Хоча за життя буде в трійці партій за рейтингом. Тобто ситуація навпаки, да? Навпаки, рейтинг, да. Філатова партії вище, ніж у пропозиції, а там ОПЗЖ вище, ніж у Нікітіна. Особиста опізнаваність Нікітіна набагато менше. Він всього-навсього депутат міської ради. Бекграунд у нього тільки такий, загальнонаціонального бекграунду немає. І навіть в міській раді, взагалі в місті, він не був дуже публічним, виконуючи свої обов'язки, і не більше того. Його не сприймали як політика от загальноміського рівня. Тобто, от коли там кажуть там Краснов, Гуфман, Філатов і Нікітін, на цьому фоні не виглядає, хай не ображається шановний кандидат, можливий кандидат в міські голови. Поки що ніхто, але до речі, так, щоб офіційно не оголосив, було там представлення. Але шансів у нього, щоб всі виборці за життя проголосували саме за нього, не так і багато. Але це теж одна з причин, чому Філатов може не дібрати голосів до 50%. Тобто, от коли нам демонструють усі ці розкладки, і рейтинг, і социс, і так далі, то ми дивимося, що там за Філатова там 49%, пропозиція 20%. Оці ж 25%, які голосують за Філатова, вони ж на партійних виборах за когось голосують, за якусь партію. І цілком можливо, що в умовах виборів, коли вони будуть потім ставити галочку в цьому бюлетені мерському, вони, проголосувавши спочатку за свою партію, потім проголосують і за свого кандидата в міські голови від партії. На даний момент, коли їх опитують, цілком можливо, що дуже ж важливо в ході опитувань, яке питання за яким іде. І відповідно, коли їх спочатку запитують, за кого з мерів будете голосувати, вони за Філатова. А потім за яку партію? За життя. А коли вони в умовах виборів будуть голосувати за теж за життя, а потім кандидати в мери, і тут знайдемо того, хто йде від за життя. Тому от мені здається, що партійна лояльність пересилить персональну і партійний електорат, і на партійних, і на мерських виборах проголосує за однопартійців, так би мовити. І через це саме у Філатова не буде 50%. Незалежно від того, хто б вийшов до другого туру, чи є у нього реальні шанси поборотися з Борисом Філатовим? Ні. По-перше, в Україні взагалі і в місті Дніпро електоральна історія така, що діючі міські голови дуже рідко програють вибори. У нас взагалі ніколи діючий міський голова не програвав вибори. Чому? Тому що спосіб прийняття рішення електоратом на виборах президентських, на парламентських і місцевих відрізняється. Якщо людина живе погано, то в цьому винен діючий президент. Але ніхто не буде звинувачувати в цьому мера. Тобто вимоги зовсім інші. І якщо в місті немає якихось катаклізмів, якщо в місті помітно якісь зрушення на краще, то люди оцінюють діяльність мера позитивно. У нас, якщо от подивитися оцінку різних інститутів влади, то найвищі оцінюють якраз мерів. Відповідно, мери – це люди, яким найпростіше вигравати вибори. Тому шансів на те, для того, щоб перемогти діючого мера, це треба або щоб був дуже популярний політик, який йде на зміну, наприклад, там, попередній мер, або протягом тривалого періоду вести свою роботу. Ніхто краще мешканців нашого міста не розповість про те, що ситуація в місті стала кращою,
за 5 років. Звісно, я, наприклад, як критик діючого мера, я вважаю, що ситуація мала стати ще краще, тому я негативною діяльністю оцінюю. Але для більшості мешканців Дніпра оцінка однозначна. Да, так. Да. Так, Віктор Іванович, ви згадали про соціологічні дослідження, так трошки ми поговорили. От на рівні Дніпра, чи є якісь служби, я не знаю, є якісь соцопитування, яким взагалі можна довіряти, репрезентативні? Оскільки ми пам'ятаємо, скажімо, коли ще не визначились з кандидатами, були там рейтинги, що Філатов має там 60%, умовно, Бужанський 20%. Були рейтинги, де Бужанський має там 40%, Філатов 30%. От чи є от якісь соцслужби, яким реально можна довіряти? Ну, у нас в країні є, ну, можна сказати, велика четвірка соціологічних служб, які дійсно переймаються своєю репутацією. І серед них є одна, яка регулярно проводить заміри в містах окремих. Це соціологічна група «Рейтинг». У них є декілька проєктів, які фінансуються за рахунок грантів. Відразу от, дуже важливо в дослідженні дивитися в соціологічному, а хто б фінансував все це. Якщо донором виступає засоби масової інформації або невідома громадська організація, то, скоріш за все, що реальним спонсором цього дослідження виступає якийсь політик. Якщо ми бачимо, що профінансували це опитування там посольство Швеції, посольство Канади, то навряд чи соціологічна група «Рейтинг» могла написати це і посольство не відреагувало. Якби це була неправда, то вони відразу вказали, що вони цього не робили. Тому тут ми бачимо, по-перше, прозоре фінансування, по-друге, знаю, як вони проводять дослідження, запитань до методології в них немає. І через це от можна спостерігати, тим більше вони викладають на своєму сайті, презентують результати цих досліджень, можна їх дивитися. Також я от бачив результати дослідження центру СОЦИС. Вони відрізнялися від рейтингу, але і причому там в дослідженні навіть були претензії до цього дослідження. Але я, побачивши анкету, як вона виглядала, намагався пояснити колегам, що відмінності цілком зрозумілі, тому що там в одному випадку в анкеті там була відмінність у партії «За майбутнє». Але в одній анкеті спочатку було запитання про те, за кого ви будете голосувати на виборах міського голови. І там було вказано Святослав Олійник, а ні, Вілкул, здається, було вказано Олександр Вілкул «За майбутнє». І потім рейтинг партії, за які партії будете голосувати. Тобто, коли одна служба запитувала, за кого будете голосувати, просто були прізвища кандидатів в мери, а інша запитувала прізвища кандидатів в мері, і Вілкул пов'язували з «За майбутнє». Ну, це то технічна помилка? Чи це не технічна, вони просто намагалися спрогнозувати. То у перших, відповідно, «За майбутнє» рейтинг був 0,5, а у других – 5%. І критики відразу на це помітили увагу, тому що у других спочатку задавали запитання, чи будете ви голосувати за Вілкула, який йде від «За майбутнє». Відповідно, потім, коли люди чули наступне запитання, а «За майбутнє» будете голосувати, теж казали так, тому що рейтинг Вілкула до них переходив. Тому от таким чином можуть бути відмінності в результатах навіть таких авторитетних контор, оскільки методологія дещо відрізняється. Які запитання задаються, в якому порядку запитання задаються, це теж важливо, це теж впливає. От, до речі, я хотів спитати, наскільки сильно, з вашої точки зору, буде різнитися за партійним складом міська рада і обласна рада? В районній раді ми знаємо, що виборів не буде вже. Ну, у нас і на попередніх певна відмінність була. Не скажу, що кардинальна. Головна була відмінність в тому, що в обласній раді не було такої ж помітної присутності партії «УКРОП». Обласна рада, у нас така цікава ситуація була, коли опозиційний блок фактично самотужки займав 50%. І відмінності були в тому, що одна партія там була в обласній раді, якої не було в міській раді, рейтинги інших дещо були вищі, там «Самопоміч» вище, ну і «Відродження» було, яка в міську раду «Відродження» не прийшло. І Ляшко, да. Зараз, я думаю, що теж не буде обласна рада повністю зліпком з міською. Чому? Тому що, наприклад, я думаю, що рейтинг блока Вілкула в обласну раду буде вищий, ніж міську раду. За рахунок того, що є Кривий Ріг,
де велика кількість виборців, і вони будуть голосувати саме за блок Вілкула. Пропозиція, я переконаний, що в місті вона набере більше Дніпро, ніж по області. І ми повинні забувати, що в окремих регіонах теж є потужні впливові політики, яких ми можемо навіть не знати, а вони можуть вплинути на результати партійних виборів. От як на тих виборах те, що директор Нікопольського феросплавного балотувався від відродження, фактично і забезпечило відродженню проходження в обласну раду. Тому що більшість голосів партія це набрала якраз в місті Нікополь, Марганець і Ярженики. До речі, наскільки добре, що, от, скажімо, якусь партію, там, чи то пропозиція, чи то слуга, яку завгодно партія, да, асоціюють з якоюсь конкретною людиною. Тобто не з ідеологією певною, а з конкретною людиною, яку я знаю, там, ціную, чи поважаю, чи боюся, не знаю, от якось так. Ну, хотілося б, щоб партії відрізнялися своїми положеннями, але, по-перше, тут три відразу є аргументи. Перше, це все ж таки місцевий рівень, а не загальнонаціональний. Ну, тому, так, там політика, тут господарчі. Тут більше питання повинні бути господарчими, не ідеологічними, наприклад, там, як місту необхідно розвиватися. Хоча тут проекти розвитку міста, вони можуть бути взаємодоповнюючими. Другий момент, ну так уже в нас склалося. У нас люди не довіряють ідеям, у нас люди довіряють людям, персоналіям. І третє, це те, що в принципі і в світі аналогічна тенденція, коли партії починають приваблювати виборців за рахунок помітних облич, а не помітних ідей. Так що це, в принципі, нормально. І повертаючись, я не думаю, що в обласній раді буде кардинально відмінність, що будуть якісь інші партії, ніж ті, що прийшли до міської ради. Просто співвідношення між ними буде різне, відмінне. Хтось набере більше, хтось менше. Віктор Іванович, вже наостанок хотів вас питати. Буквально от нещодавно, днями, сесія міської ради прийняла рішення про реорганізацію районних рад, да, у місті Дніпрі. Фактично, вони приєднані, апарат, я маю на увазі, до міської ради, депутатів обирати не будуть. От якщо за одну хвилину дати характеристику, це добре чи погано для місцевого самоврядування? 400 депутатів у нас не буде. В принципі, дуже давно говорили про те, що районні ради – це анахронізм, залишок Радянського Союзу, і вони особливо не потрібні. На мою думку, що на якості міської політики це не справить якогось впливу. Міських депутатів, їх зв'язків з територіями вистачить для того, щоб ефективно презентувати інтереси кожного окремого мікрорайону в міській раді. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пащенко. На все добре.